18 лютого в 7:20, це можу конкретно констатувати, від лікаря швидкої поступило повідомлення, що в селі Підвиноградово по вулиці Міра 86 був знайдений труп попередньо без ознак насильницької смерті. Зразу слідчо-оперативна група виїхала на місце, тому так як постійно виїжджають хлопці по таких подіях, поверхнево жінка була з синцями під очима, тобто були якісь підозри, що вона не померла своєю смертю. Після розтину, який показав судово-медичний експерт, було виявлено нанесення тілесних ушкоджень у вигляді відкрито-черепно-мозгової травми. При перевірці самої померлої чоловік безпосередньо її говорив, та вона такий розгульний спосіб життя веде, можливо, вона впала з велосипеда, що в чому були іменно ознаки, що якоби що під очима були синці. Це чоловік. Так, наче от таку версію розказувати, але коли судово-медичний експерт нам дав конкретне заключення, ми вже знали на 100%, що це було не з її вини, а хтось наніс іменно ці тілесні ушкодження. Значить, зразу було піднято відділення по тривозі, тому що це є стаття 121, частина 2, тяжкий злочин, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілої. Вбивство. Значить, при детальному огляду місця події, якому провели на подвір'ї безпосередньо там, де жила потерпіла, було встановлено сліди крові на подвір'ї і безпосередньо в хаті, а також було знайдено палку із залишками волосся, безпосередньо на палці. Ще зазначила судово-медичний експерт, що смерть не настала зразу, а через деякий час. На запитання, чи якщо би визвати швидку допомогу, тоді в той же момент, якщо б чоловік забезпечив, тоді ще людина могла б жити. Вже при всіх доказах, при тих свідках, чоловік померлий зізнався, його було зразу затримано в порядку статті 208 КПК, це тримання під вартою. Хочу сказати, що в понеділок суд задоволив наші клопотання. Дійсно, зараз він тримається під вартою. Підозрюваного оголошена підозра. Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. Пив, нігде не робив, все, бив, то постійно її бив. Молодий, ти що, чорнобилець, та він казав, що у нього круті друзі, та йому нич не буде. Він це нікого не боїть, бо в нього круті друзі. Уживала їм, а їх много було три, як побита, постійно у синяках. Нико за плечі не лє. Mm-hmm. Да, кожен уп'є. Но єно.